Зум-конференції, скайп та інші онлайн-застосунки так через пандемію проходили цьогоріч дні відкритих дверей у вишах. Карантинні обмеження не дозволяли збирати десятки абітурієнтів у стінах навчальних закладів, тож спілкувалися переважно дистанційно. Тому на подвір'ях та у вестибюлях дніпровських вишів було незвично тихо і порожньо. Але приймальні комісії працювали за графіком. Кажуть, до старту вступної кампанії готові. Вона розпочнеться 1 серпня з реєстрації електронних кабінетів. У кожного вступника буде свій електронний кабінет. Якщо будуть якісь труднощі виникати, то в приймальній комісії працює консультативний центр, який також допоможе зареєструвати, отсканувати документи, внести туди всі необхідні документи. Максим – абітурієнт. Говорить, дистанційне навчання не припало йому до душі. Він чимало надолужував самостійно із репетитором. Але обраному шляху не зрадив. Прагне стати фахівцем з кібербезпеки. Достатньо давно вибрав цю спеціальність. Просматривався на сайтах, що це таке, откуда ця спеціальність взагалі пішла, з чим вона зв'язана. І мені подобається ця спеціальність. Я хочу працювати по своїй спеціальності. Діана – однокласниця Максима. Їй для вступу потрібні три предмети. Каже, найскладніше завжди давалися точні науки, тож трохи хвилювалася за математику. А от з українською мовою та біологією вона на ти. У своїх знаннях дівчина впевнена і з нетерпінням чекає початку навчання. Моя будуча професія – це стоматолог. Мені дуже подобається і по цій спеціальності працює мій папа, мій дідусь. І я якби теж хочу продовжити цю роботу. Українські виші відкриті і для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій. Зробити це вони можуть через освітній центр «Донбас Україна» та «Крим Україна». Вони запрацювали у 2006-му і дозволяють вступати за спрощеною процедурою, без ЗНО. Абітурієнти складають тільки фаховий іспит і екзамени з української мови та історії. Щоправда, заяву про вступ вони мають подати особисто. У Дніпрі такі освітні центри діють на базі 4 вишів, зокрема і аграрно-економічного університету. Ми їх орієнтуємо, щоб вони до нас приїздили перед початком вступних випробувань за 2, за 3 дні, за 4, кому як зручно. І ми з ними працюємо, направляємо до загальноосвітньої школи, вони там проходять атестацію, і потім, коли їм за день, за 2 до вступного іспиту їм видають довідку, вони приходять до нас з довідкою, і ми їм влаштовуємо третій іспит. Юристи кажуть, вступивши до українських вишів і зареєструвавшись як внутрішньопереміщена особа, абітурієнт з тимчасово окупованих територій отримує низку пільг, зокрема право на соціальну стипендію. Також ці особи мають право на безоплатне проживання у гуртожитках або часткову оплату на проживання у гуртожитках, право на довгострокові кредити на навчання, якщо навчаються за контрактом, а також право на безоплатні підручники, інтернет. Прийом документів до вишів на бакалаврат триватиме з 13 по 22 вересня. Ті, хто складатиме вступні іспити замість ЗНО, мають зробити це до 16 серпня, кажуть у приймальних комісіях дніпровських вишів. Цьогоріч вступники можуть подавати в один виш до 5 заяв на бюджет і не обмежено на контракт. Конкурс до 27 серпня. Міністерство обробляє всі заяви від абітурієнтів, які надійшли за всіх університетів України, здійснює широкий конкурс і видає рекомендації для вступу на бюджетні місця. Вступники-переможці конкурсу повинні подати документи для зарахування до 6 ранку 31 серпня. Це оригінали та копії індивідуального податкового номеру, сертифікат ЗНО, атестат про освіту та 4 фото. Зарахування відбудеться до 5 вересня, а навчання першокурсники розпочнуть всередині першого осіннього місяця. Альона В'єтрова, Кристина Малікова, Костянтин Кесар, Андрій Лата, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».